снова починать. Не торкнись. Боишься? Я не боюсь. Це що за херня ще? Спокойно. Це, Толян, не херня. Це війна. Одягайся і поїхав. Куди поїхала, Толік? На ту сторону, там, де нема війни. Надзвичайна подія в небі над Донбасом. Впав пасажирський літак. Всі подробиці вже за мить. Сань. Да. Твоя робота. Аматор. Тобі треба валити відсюди. Давай, збирай речі. Бігом. Не смішно, Ярик. Хай. Здрасте. Вони дочку свою шукають. Допомогти треба. Толя, це твоє? Ярик, починається. Ярик. Де ти тут нахер будеш народжувати? Посмотри на них. Ты не понимаешь ни хера? Ты видел, кто сбил самолет? Тихо! Герой херов, блядь. Это весь у нас как? Мы подумаем, он ломается. Ирка, стынь! Помолку улучшила. Помолка, а? Коли це все закінчиться, поставимо вікно на всю дірку. Таке здорове євро, так? Да?